Христос воскрес! Христос, Христос воскрес! Христос, Христос воскрес! Христос. Слава Господу, брати і сестри! Які сильні слова! І чим більше ми це повторимо, чим більше це сповідуємо, тим більше наповняє нас ця небесна радість, божественна радість. Я не раз нагадую, що ми про багато що радіємо тут на цій землі. Но коли про Ісуса Христа, про Його прихід на землю, про Його страждання, про ціну спасіння нашого, все, що про Ісуса, навіть і про воскресіння, про що ми сьогодні згадуємо, це більше і більше нас радує. От. І все ті проблеми віддаляються якось так далеко, тому що Ісус є з нами, воскресший і живий, слава Ісусу Христу. Він нашу долю тримає в своїх святих руках. От. І ми співаємо «Воскресіння Христа, радість вічна і свята на землі для людей і на небі. Воскресіння Христа – то спасіння людства. Бог любові дарує для кого? Для тебе, для кожного з нас. Слава нашого Господу. От, перед тим, перед зібранням співали, як не воскрес би Христос Спаситель, то де ж надія була б моя? Якби Ісус не воскрес, я не знаю, де ми сьогодні були би. Нас, може, і не було б, і не знаю, що було б. Навіть не хочеться про то і думати. Але Христос воскрес, Він є з нами на цьому місці, і Він хоче з кожним сьогодні поговорити, от, і вислухати, і бажання, і нужди. Але я так думаю, для нас сьогодні більше хочеться прославляти Господа, менше просити. От, попросимо Божого благословення на це зібрання. От, і нужди, які в кінці попросимо, тому до Нього живого понесемо, воскресшого, Він сильний допомагати. Але більше хочеться прославляти Його святе ім'я. Він чекає цієї слави, Він чекає. І ось ми пройдемося по сторінках Святого Євангелія, будемо згадувати про це славне воскресіння. Хай воно це нас наповняє от цією радістю небесною, щоб ми дійсно наповнилися хвалою нашому Господу. Хай Дух Святий звершає свою працю в кожному серці, кожній душі на цьому святому місці. Знаєте, вертаючись думками по всі ці події, коли Ісус помер на хресті, коли Його похоронили, деяка категорія людей ще не мали спокою. Не мали спокою, і я про це отчасті почитаю, а далі ще інші місця. Євангелії від Матвія, 28 розділ, 62 віршика, читаємо такі слова. Наступного дня, після п'ятниці, зібрались первосвященики та фарисеї до Пілата і сказали: «Пане, ми пригадали, що обманщик той, як ще був живий, сказав, по трьох днях воскресну. Тож накажи стерегти гріб до третього дня, щоб учні його не прийшли вночі і не викрали його, сказавши народові, він воскрес з мертвих, і буде останній обман гірший першого». Пілат сказав їм: «Маєте сторожу, підіть і охороняйте, як знаєте». Вони пішли і поставили біля гробу сторожу і приклали до каменя печать. Отже, така категорія людей. Роздумуючи над цим місцем, було готування до Пасхи, старозавітньої Пасхи. Це свято, яке повинно приносити радість, життя. Вони згадували, як Господь їх вивів з єгипетського рабства впродовж віків, от, і повинні готуватися особливо первосвященики, от, фарисеї, це духовенство до цього свята, щоб служіння, як зібрання, сказати по-простому, провести, як належить, щоб народові нагадати ізраїльському про всі ці події, про це визволення, яке вони отримали від рабства гріховного, і, от, і в цьому повинні були перебувати, але зовсім далеко вони тому не були. Вони були загрожені тою журбою, от, як я так роздумав, навіть мертвого Ісуса боялися. Ну, похоронили, все, умер, похоронили, не боялися, ще щось їх турбувало. Значить, не просто так турбувало, вони щось мало, щось в душі Господь і до них говорив. От, но вони противилися всьому цьому і от рішили, щоб якби Ісусовий обман відкрився. Хоча знали вони всі, як Никодим казав, що ми знаємо, що ти прийшов від Бога, бо таких чудес, які ти робиш, не може робити людина, якщо не буде з ним Бог. І він каже, що ми знали, ми знаємо, що це і всі, і переосвящені. Но отак сталося, що вони прийшов чоловік, який втрутився в їхнє життя, можна сказати, традиційне, в їхню релігію, можна сказати, як єретик прийшов, от, порушити їхні традиції, обряди і так далі, щось нове поставити, і вони, хоч їм це було не до вподоби, і вони надумали, от, щоб більше його
Помер, вбили вже, але далі, щоб воно все зруйнувалося. І вони все постаралися, навіть дали потім гроші тим воїнам, які бачили ангела, от, і вже розуміли, що певне може і воскрес, але що мовчить, скоріше учнів вкрали. Ви це знаєте, всі ці події, але ось хочеться і на цьому застережити, що от, ця категорія людей, первосвященики, духовенство, були зовсім зосереджені не на тому святі. От, і, на жаль, коли наше християнство, наша країна особливо, і багато людей, не тільки в нашій країні, багато зосереджують увагу не зовсім на тому, що належить, не на Ісусі Христі Воскресшому, більше на релігії, на обрядах. От, і от написано, що Пасха наша Христос, певні брати будуть ще нагадувати, да, за нас у жертву принесений. Я не раз нагадую на свята такі, що його не треба пекти, тому що він воскрес, правда ж? Його не треба святити, бо він святий. Його не треба носити в кошечку чи будь-якій посуді, його треба носити в серці своєму. Слава Ісусу Христу! Хай тому Господь допоможе всім людям, всім християнам зосередити свою увагу на Ісусі Христі, на тому, хто воскрес. Що і спішили зробити от навіть жінки, я далі буду читати про це, до Ісуса. Вони спішили хоча до мертвого, але ось читаємо такі події 28-го віршика. 28 розділ з першого віршика. Як минула субота на світанку першого дня тижня, прийшла Марія Магдалина і друга Марія побачити гріб. І ось стався великий землетрус, бо ангел Господній зійшов з небес, відвалив камінь від дверей гробу і сів на ньому. Вигляд його був як блискавка, і одежа біла як сніг. І зі страху перед ним сторожа затремтіла і стала як мертва. І ангел, озвавшись, сказав жінкам: «Не бійтеся, бо знаю, що ви шукаєте Ісуса розп'ятого. Нема його тут. Він воскрес, як сказав. Ідіть, подивіться на місце, де лежав Господь. Ідіть же і скоріше скажіть учням його, що він воскрес з мертвих, він зустріне вас в Галілеї. Там його побачите, ось я сказав вам». Слава нашому Господу за його славне воскресіння. І ось читаю це прекрасне місце, де жінки йшли до гробу, в іншому місці написано, несли пахощі, щоб помазати його тіло. От. А на сьогоднішній день, каже, що ви Христові пахощі, Богові, які проявляються через людей, які через всіх нас проявляються. Ми тепер Христові пахощі, він дав нам свої пахощі через своє славне воскресіння і те, що він і нас воскресив для нового життя, за що слава Ісусу Христу. І написано, ось стався великий землетрус. Я так роздумав, Господи, коли ти помер, теж був землетрус. Земля не могла витримати теж цих подій. От. І чому вона затряслася? Я зачитаю Писання до Ефесян. Таке місце, нагадаю, для нас. Четвертий розділ з 8-го віршика. «Тому й сказано, піднявся на висоту, полонив полонених і дав дари людям. А піднявся, що означає, як не те, що раніше сходив у найнижчі частини землі. Хто зійшов, той і піднявся вище всіх небес, щоб наповнити все». Слава Ісусу! Коли він помер, він зійшов в найнижчі частини землі. Ви знаєте і розумієте, і догадуєтесь, яке це місце. Я так розумію, що він взяв гріхи всього роду людського, в тому числі і наші, і заніс те місце, де належить тим гріхам бути. Він віддав ті гріхи тому, кому йому і належать ті гріхи. Но так як він святий, його не могла там земля утримати. Його не могла і смерть, і пекло утримати. Не могли, сам сатана не міг утримати. І як я зачитав, що стався великий землетрус. Він піднявся, він зійшов із землі. От, не могла земля утримати от, цього святого Божого Сина. І він воскрес із мертвих, слава Господу. Отже, все це чинилося для нас, для спасіння кожного з нас, брати і сестри. І ми цим цінити повинні і дорожити. Але для чого Ісус воскрес? Ми співаємо псалом. Він воскрес, щоб нас оправдати, щоб Духа Святого нам дати. Воскрес, щоб ми всі жили, для Нього життя віддали. Воскрес, щоб нас оправдати. І ось Писання до Римлян ми читаємо таке місце, 3 розділ з 21-го віршика.
Тепер же праведність Божа з'явилась незалежно від закону, засвідчена законом і пророками. Праведність Божа через віру в Ісуса Христа для всіх, хто вірує, бо нема ні різниці, тому що всі зрішили і позбавлені слави Божої, але оправдуються даром Божою благодаттю через викуплення в Христі Ісусі, якого Бог дав у жертву примирення в крові Його через віру, щоб виявити свою праведність в прощенні давніше зроблених гріхів. Слава Ісусу Христу! І в 5 розділі 25 віршик написано, який був виданий за гріхи наші і воскрес для оправдання нашого. Слава Господу! Брати і сестри, наш Спаситель Ісус Христос забирає гріхи кожного, хто кається в своїх гріхах і взамін дарує свою праведність, одежу праведності, одежу святості. І ми цим повинні дорожити, цінити. Хто ще це не прийняв, хай Бог допоможе зробити цей крок до Господа. Адже я зачитав, що всі зрішили, і ми нічим не оправдаємося перед Божим лицем, от, але тільки праведністю Ісуса Христа. Хай Бог благословить і каже, щоб для Нього життя віддали. Для Нього життя віддали. І ми читаємо також в Писанні одному, що «А вмер Він за всіх, щоб ті, що живуть, не жили вже для себе, а для того, хто помер за них і воскрес». Слава Господу, брати і сестри! Ох, для кого ми повинні жити? Ми вже не свої, написано, викуплені дорогою ціною. Хай Бог тому допоможе нам, брати і сестри, цим цінити, дорожити і надалі звершати своє спасіння, жити для Нього. І як зачитав перед тим, що нема Його тут, Він воскрес, як сказав, ідіть подивіться на місце, де лежав Господь. Де нам сьогодні шукати Господа? Казав Ісус, де двоє чи троє зібрані в ім'я Моє, там Я серед них, серед наш Спаситель, воскресший. Тому радіємо, тішмося ним і прославляємо Його святе ім'я. Хай Бог допоможе і благословить. І тому ще одне місце, Писанні до римлян, 10 розділ, ми читаємо такі слова. Якщо ти будеш устами твоїми визнавати Ісуса Господом і вірувати серцем твоїм, що Бог воскресив Його з мертвих, то спасешся, адже серцем вірують для праведності, а устами визнають для спасіння. Слава Господу! Визнаваємо, сповідуємо нашого Господа Ісуса Христа, воскресшого з мертвих, що Він живий є з нами, є в наших душах і серцях і провадить наше життя. Слава Господу! Хай Господь допоможе і благословить більше і більше прославляти Його святе ім'я. Я перед тим читав, що на світанку першого дня тижня, я читаю, чи це місце, і так в думках, 31 березня, ні? Чи 5 травня? Тоже ні. Не написано так. Те, що він неділю воскрес, першого дня, по єврейському календарю, неділя – це перший день тижня. Це він точно воскрес. І нам, можна сказати, отчасті і неважливо, якого дня воскрес. Нам важлива сама подія. Сама подія, брати і сестри, нам важлива. І ми повинні це розуміти, цінити. І впродовж всього свого життя ми святкуємо це славне воскресіння Ісуса. Хоча оприділяються дні, які по-особливому ми сьогоднішній день будемо ще й 5 травня святкувати. І роздумуючи над цим, думаю, Господи, раніше ми 3 дні святкували, як Різдво, так Пасху, Трійцю, 3 дні. На сьогоднішній час щось так помінялося, я не знаю чому, але помінялося, що ми хоча б 2 дні можемо святкувати. 31 березня і 5 травня будемо теж святкувати, згадувати прекрасне славне воскресіння. Хай це нас радує, хай це нас тішить і веде в життєвій дорозі наш воскреслий, наш Спаситель, наш Ісус Христос. Хай Бог благословить. Ми будемо продовж цього зібрання більше і більше прославляти Боже ім'я. І відкриємо свої душі, свої серця, Господи. Тут написано, що вони шукали розп'ято, розшукали мертвого. Він живий є серед нас. Будемо шукати Його на цьому місці живого, щоб нам пережити цю радість небесну. І з цього місця піти радіючи і цю радість нести другим людям, які, як я нагадав, шукають будь-в чому, будь-де, посвячують оці, що печуть, і булки, і так далі. Сьогодні ні, можливо, 5 травня, але щоб посвятили своє життя люди, християни, і пізнали живого воскресшого. Будемо про це молитися, нуждатися, хай нас Бог благословить в цьому зібранні, схиляючи наші коліна, помолися, Йому за все слава. Амінь.